174 фотографії, 174 обірвані життя. Вшанувати пам'ять загиблих зібрались рідні та друзі бійців, волонтери та учасники бойових дій на сході країни. Віддаючи своє життя, вони сподівалися, що рано чи пізно все-таки настане той святковий день, коли закінчиться ця війна. Для нас вона не потрібна була, не ми її розпочинали, ми не могли стояти осторонь і вийшли на бій. Пам'ять земляків вшанували хвилиною мовчання. Тільки після закінчення, я надіюсь, що воно буде завжди закінчення любої війни, але якою ціною, якими втратами, ми тільки знаємо після неї. Ми обов'язково згадаємо всіх тих, кого ми втратили. Ми згадаємо всіх тих, хто ціною свого життя, свого здоров'я боронив нашу країну. Люди в країні вже втомились від війни, каже волонтер армії СОС Хмельницький. Однак запевняє, їхня волонтерська робота не припиниться, допоки Україна та українці не здобудуть перемогу. Таке було враження, що волонтери на 99% забезпечують Збройні Сили. Можливо, це хибне було твердження, але інтенсивність нашої роботи була настільки великою, що ми не встигали. Ми починали свій робочий день зранку і закінчили пізнім вечором. Ми націлені працювати до того часу, поки остання, як то кажуть, брудний чобіт росіянина покине нашу територію. До повної перемоги. І слава Україні! Директор архіву розповідає, коли розпочалася Революція Гідності, збирали спогади та фото героїв Небесної Сотні. Тепер шукають інформацію про героїв неоголошеної війни. На протязі ось 2 років ми збираємо матеріали про тих наших земляків, хто був народжений на Хмельниччині, хто призивався з Хмельниччини, з нашої подільської землі. І на сьогоднішній день, на превеликий жаль, 174 чоловіки пішло за межу. Вони загинули на сході України. Віднині до архіву запрошують старшокласників, аби ті не лише чули про загиблих із новин, а знали обличчя бійців, котрі віддали життя за майбутнє України.